і партнер програми «Салон краси Lavanda Ladies». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua. Усім привіт! В ефірі програма «Зіркові посаденьки». Тому Ірина Венгрін-Климович та я, Анастасія Карпчук. Сьогодні ми вам розповімо, як завжди, все найцікавіше та найгарячіше зі світу шоу-бізнесу. Ось і минув 2013 рік, і мені дуже приємно, що я залишаюсь незмінною телеведучою «Зіркових посаденьок». Я знаю, що це приємно не тільки тобі, а усім телеглядачам, тому що ти дуже гарна і насправді супер-ведуча. Але я знаю, що кому це дуже-дуже приємно, більш аніж тобі і телеглядачам. Ця людина не пропускає жодного ефіру. І не тому, що вона так любить зіркове життя, а тому, що вона твоя мама. Так. Ти знаєш, Іра, я хочу скористатися нагодою і передати вітання мамі і татові. Привіт. І ти знаєш, так, моя мама є для мене найстрогішим критиком, вона мені завжди скаже все, як є, тому дякую їй за це. А я, користуючись нагодою, вітаю усю родину Карпчуків з прийдешнім Новим роком і, звичайно, сестричку Женю і твого прекрасного племінника Ілюшу. Я знаю, що вони зараз дивляться цей ефір, переживають за нас і передаю їм теж великі вітання. І своїм рідним теж. Ми вас дуже сильно любимо і, звичайно, що бажаємо, щоб 2014 був набагато краще, ніж 2013. Перед тим, як ми вам розповімо, що чекає зірок у 2014 році, хочеться згадати найцікавіші, найяскравіші моменти зі зйомок наших програм. Наші вітанечка! Привіт-привіт! Всім привіт, ефірі, як завжди в цей час з вами Анастасія Карпчук. Ну, а то незабагато було. Привіт-привіт, всім привіт, з вами я. Давай ще раз. Усім привіт! З вами привіт! З нами я! Привіт! Sorry, Michael. Yeah, yeah. So sorry, I was able to get somewhere I can say, but I can allow it, get out of. That's don't things, you know. Так що, то метал. Там пише, то ще той метал. Та пофіг. На цю найсерйознішу на світі роботу так, наче на... Тільки не давайте то. Пізно. Забери то. Забери. Сказав, забери. Було. Що було? Сказано. Увагу. Ой, Владислава, всі. Та, будь ласка, все очі. Ну. Секундочку, пані Муха, Муха! Муха, муха! З тої пори, виключіть телефон. Я зразу зреагувала, чуєте, я зразу... Ну, якщо воно, коли воно відбудеться, так? А до чого тут моє весілля? Ну, ти ж на мене десь. Підлизу. Бо воно є таке, на яке ви заслуговуєте. Три-чотири. А виробляти, власне, свій смак. Шахлету. Ну, будь ласка. Але зато як весело нам буде. З вами була я, ведуча Анастасія Карпчук. Па-па. Є, фака, мака. Ось так помаленько, впевнено спливає старий рік – рік змії. Вам точно цікаво, що підготував рік коня для зірок, а головне для нас – фанатів відомих і знаменитих. Ми готові коротко розповісти про 2014 рік. Що чекає на усіх зірок? До речі, кінь не любить метушні, тому ми радимо святкувати цей рік, рік дерев'яного синього коня, у тісному колі. Кінь не любить галасливих компаній. Тому краще святкуйте Новий рік зі своєю сім'єю. Прийдешній рік коня 2014 принесе людям нестабільності і зміни в житті, навіть у дрібницях. Тому важливо діяти сплановано й обдумано, бути обачними та обережними.
Багатьом знакам зодіаку наступного року може несамовито поталанити. Здійсняться задумані плани й довгоочікувані зміни в житті, заміжжя, придбання житла, зміна місця проживання, народження дітей. Рік коня принесе нам безліч яскравих емоцій і вражень. А також думаємо, що він принесе багато зіркових несподіванок і новин. І про все ми обов'язково вам розкажемо у наших зіркових посаденьках. Звичайно ж, нам вдалося дізнатися, як наші селебриті святкують Новий рік. Тому увага на екран. Новорічні свята, різдвяні свята чи Пасха, то це мої, напевно, найулюбленіші свята. І я також з нетерпінням дуже чекаю цих свят. Я дуже люблю цей процес, ялинка, друзів зібрати, там накрити стіл. Я це дуже полюбляю. Тому я, якщо в мене, наприклад, в цей день концерт, а це відбувається дуже часто, то я стараюся поєднати ці два моменти. Якщо, наприклад, 31-го у мене виступ, то до 30-го у мене вже ялинка вдома вже стоїть, наряджена вся повністю, прикрашена, повністю вже стіл готовий. І після концерту, коли я приїжджаю, і все, я тоді відмічаю свято. Тому це мусить бути одне і те, і те. Расскажите, как вы будете проводить зимові канікули? Ну, для начала здравствуйте. Как мы будем проводить зимние канікули? Ну, все артисты работают, когда люди отдыхают, и мы не исключение. Для нас работа наша – это и есть отдых, потому что мы занимаемся любимым делом, и всегда очень нравится радовать людей, выступать на сцене и смотреть, наблюдать за улыбками людей, которым мы пытаемся также доносить им. Вот. Мы будем выступать, работать. Ваше побажання нашим глядачам на Новий рік та на Різдвяні свята. Друзья, самое главное, не упадите здесь в эту ночь. В тарелку оливье. Дорогие детки, дорогие кадрики, не падайте в оливье лицом. Садитесь на него. Веселитесь, отдыхайте, чувствуйте себя всегда прекрасно, просыпайтесь с хорошим настроением всегда, идите к своей цели, никогда не останавливайтесь. Это мы, Борисенко, для вас. С Новым годом! Як ми вже вам казали, у новому році слід чекати багато класних новин. Наприклад, звукозаписуюча компанія Rock National, яка належить реперові Jay-Z, розпочала співпрацювати з дітьми режисера Стівена Спілберга, Тео та Саші. Їхній гурт, який зветься Wordle, і вже працює над своїм дебютним альбомом. Він вийде у 2014 році. А ще подейкують співачка Ріана та репер Кріс Браун, котрі все ще заперечують свій роман, незабаром одружаться. Таємне весілля пари буцімто має відбутись на Новий рік. Про це пише видання Hooli Scoop. На Новий рік Ріана зняла п'ятизіркову віллу на своєму рідному Барбадосі. Запросила не лише Кріса, а й його маму. І вже це здається підозрілим. Артистка розповіла про весілля близьким друзям, щоби ті нічого не планували на цей день. Настя, я думаю, що у Ріани вийде прекрасне весілля на острові Барбадос у колі близьких, рідних, звичайно, свого улюбленого Кріса. І у них народяться гарні діточки. Оцього ми їм бажаємо. Зіркові діточки. Вітаємо вас з прийдешнім Новим роком! Бажаємо, щоб ваше життя нагадувало гарну казку, що про вас писав журнал Forbes і про вас розповідали у зіркових посиденьках. Якщо ваше життя цікаве, то ми обов'язково про нього розкажемо, а також візьмемо у вас зіркове інтерв'ю. Ми ще раз вітаємо усіх з наступаючим 2014 роком. І, звичайно, бажаємо вам море вражень, море емоцій, радості, здійснення всіх мрій. Купуйте віллу! Знімайте кіно, ставайте зірками. Нехай про вас говорять усі, адже ви цього варті. Зустрінемось! З вами були зіркові посаденьки Ірина Венгін-Климович та я, Анастасія Карпчук. Па-па! Партнер програми «Салон краси» «Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua.